Радіо НВ. Новий ранок на Радіо НВ. 25 майже хвилин по 9:00. Новий ранок триває. Попереду у нас гостьова студія. Вона буквально за мить почнеться. Ми поговоримо про отакі от екзотичні пропозиції, які надходять до бізнеса. Розв'язати запитання, рішить. Ну там ще є варіанти. Порішати. Порішати. Ви можете на НВ знайти статтю, автор якої сьогодні в нашій студії, це Ігор Федоренко з компанії Averlex. Доброго ранку. Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні радіослухачі. І, власне, ви назвали це корупція в бізнесі. Ризики і наслідки там теж є. І от ви заходите з того, що часом до бізнесу лунають пропозиції, якщо є якесь порушення чи навіть натяк на порушення, то це можна вирішити в корупційний спосіб. І ви якраз закликаєте, що з одного боку це вигідно, бо вирішити можна зразу, це швидше, але з іншого боку можуть бути наслідки. Чому досі до бізнесу приходять з такими пропозиціями, на вашу думку? Давайте зразу домовимось, що в цій студії я буду займати позицію саме адвоката, тобто людина, яка надає правову допомогу клієнту і говорить з точки зору правильності подій і інтересів клієнта, яку захищаю. Ну, з моєї точки зору, питання йшло не саме, щоб якісь порушення, а взагалі про ті питання, які в бізнесі потреба вирішувати, які які, скажімо так, упираються, є таке слово, в певні рішення, дії, дозволи представників держави. Саме мені здається, в таких випадках частіше виникає питання щодо певних корупційних негараздів для бізнесу, на який бізнес в першу чергу скажеться. Тому що питання певних порушень – це вже питання відповідальності, воно відбувається десь в іншому боку і не стосується бізнес-клімата і інтересів бізнесу. В цьому випадку дійсно такі питання нерідко виникають, про це вже кажуть геть кому не лінь, і дуже цікава тема. Виникають воно, мені здається, є і по об'єктивні, і суб'єктивні причини, тому що з одного боку дійсно питання в нас з корупцією не найкраще, і знову ж таки це і тому, що вже і звички такі сталися, починаючи з правової культури і корупційної, закінчується те, що держава не завжди забезпечує тих державних службов, тобто державні служби відповідні належними професіоналами і не завжди забезпечує їх належним заробітною платою і нагородою, щоб люди працювали за зарплату і за повагу до себе, за свій імідж. Тому дуже багато в нас людей, які йдуть в державну службу для того, щоб банально заробляти гроші і не на зарплати, тому що зарплата мізерна і недостойна тих задач, тих функцій, які покладаються державі на таку-то людину. Якщо ми стикаємось з бізнесом, бачите, от просто я, щоб, знаєте, такий проміжний висновок перепитати, чи все правильно от було зрозуміло зараз для аудиторії теж. Чи правильно я розумію, що йдеться не про наслідки, коли вже порушення є, там інша історія, і навіть, бо якщо вони є, то треба це виправляти, і це передбачена певна кара по закону, так має бути. А про перші початки, про те, як комунікує бізнес і держава, от в цьому, ми про це будемо зараз більше говорити. Так, я теж хотів би більше на це звернути увагу. Друге, по другої точки зору, це тому, це теж відсутність певної правової культури або певна субкультура корупції, як це не прискорбно, з точки зору бізнесу. Тому що, коли виникає перше питання, потрібно щось здійснити через державні органи, через органи дозвільні, бо у українського бізнесмена, як на жаль, у більшості виникає перше питання, а як це, до кого можна звернутися, щоб це можна було правильно порішати, що він себе так почуває впевніше. Тому дві є частини цього складного питання. І я готовий спілкуватися про кожну із цих питань. Давайте спробуємо. Дивіться, ми знаємо, що в Україні дуже багато зарегульованого і навіть перезарегульованого. Беремо простий приклад – доступ до електромереж. На це треба дозволи, так, але їх отримати – це багато часу. Натомість твій бізнес в цей момент простоює, бо ти не можеш запуститися, навіть якщо вклав інвестиції, якщо тобі не дали нормальний доступ, тобі там 50 кіловат треба чи 50 мегаватт для твого виробництва, неважливо. Часто чиновники самі створюють такі можливості,
щоб без отакого особистого звертання воно просто не рішалося? Чи все ж таки ви закликаєте вирішувати в конфліктний спосіб? Ні, я про конфліктний спосіб хотів би поговорити окремо, а конфліктний спосіб зовсім не закликаю. Що стосується конкретного прикладу, то тут вважається, що має регулювати держава і зробити так, тому що для того, хто продає електрику, це бізнес. Угу. І потрібно не щоб люди бігали в чергу, становилися, тому що це не природньо, коли людина, яка хоче заплатити гроші і отримати послугу, десь когось має благати, щоб цю послугу надали. А з таке питання поставити, щоб навпаки, ті, хто надають послуги, стояли в чергу за клієнтом, пропонували як найкращі послуги. Зовсім це розрегулювати не можна, тому що електрика – це джерело підвищеної небезпеки, певний порядок може бути, але мають ті, хто продають, стояти в чергу за клієнтом, не навпаки. Як це зробити, я думаю, це не тема передачі, але ідея має бути такою. Причина, мабуть, в тому, що все-таки монополізована ця сфера, і десь, мабуть, треба думати, як її демонополізувати, хоча б в частині цих дозволів і певних технічних документів. Питання щодо конфліктності, якщо можливо, ми готові зараз передати. От чому я відразу сказав, що потрібно, я буду виступати як адвокат бізнесмен, як адвокат клієнта, який виникла ситуація. Те, що написано в статті все не розкладеш, дуже правильно написано, що одним із основних способів захисту від незаконного вимагання від бізнесмена певними чиновниками, це є звернення до правоохоронних органів, повідомлення про злочин. Проте я маю досить велику практику, я починав свою кар'єру з роботи слідчим, працював в прокуратурі певний час, дуже давно, але досить тривалий час, 2005 року, я є адвокатом, тобто вже понад 15 років, близько 15 років скоро буде, і дуже часто зустрічався з цими категоріями справ. Чому я про це кажу? Дуже багато є випадків, коли бізнесмен іде в правоохоронні органи заявляти не тому, що він хоче захиститися і припинити незаконну діяльність чимось, а хоче для себе отримати певні прерогативи. Тобто йому обіцяють, що якщо ти напишеш заяву проти такого-то чиновника, про правоохоронці, і дасиш там певні покази, зробиш дії направлені на те, щоб його спровокувати, найчастіше це буває, на жаль, спровокувати і таким чином викрити, то ти отримуєш якісь певні прерогативи, які не передбачені законом. Тобто, коли це буває, коли бізнесмен стикається перед якоюсь проблемою, питанням, яке не відповідає чинному законодавству. В нього недостатньо якихось певних документів, дозволів, ще чого, щоб отримати певну ситуацію. Або це взагалі неможливо по закону, або там вичерпана квота, і він хоче в порядку іншому, ніж передбачено чинним законодавством, отримати певне якесь благо, або як в іншому порядку, або в іншій черзі. І на цей час бувають дуже такі конгломерати, які він звертається до правоохоронців, правоохоронці, працівники, як це правило, це СБУ найчастіше, іноді міліція обіцяють, що ти зараз тільки здасиш нам чиновника, і ми все в цій сфері вирішимо, тому що ми тут будемо саме головні. Але закінчується це, як правило, тим, що дійсно людину затримують, проходять певні заходи, які викривають людину в злочині, але вони проходять шляхом провокації, а Європейський суд з прав людини зараз визначає таку практику, що якщо це була чиста провокація, то це вже людину за це не можна судити, тому що вона вчинила протиправні дії не своєї волі, а тому що її до цього самі ж правоохоронні органи, які мають захищати суспільство від злочинів, до такого злочину підштовхнули. І людина, яка цю провокацію робила бізнесмену, вона, як правило, в кращому випадку залишається ні з чим, а в іншому випадку ще й отримує певне кримінальне переслідування щодо певних своїх дій, починаючи з провокації злочину і закінчуючи іншими якимись неправомірними діями, які в історії були або схожі на них, тому що сторона захисту чиновника буде в будь-якому випадку намагатися, крім захисту свого клієнта, дискредитувати ту особу, що заявила, і доводити провокацію. Тому, якщо виникла ситуація, що чиновник тисне на бізнес, я рекомендую всім бізнесменам в першу чергу йти до свого довіреного адвоката з кримінальних справ і спілкуватися з ним. Тому що адвокат, на відміну від правоохоронця, буде в першу чергу думати з інтересів клієнта, ну, а це не лінія інтересів. Захисту. Це лінія захисту, звичайно. Тут звертатися. Ви, до речі, от в публікації свої писали, я би хотів, щоб ви про це детальніше розказали, так само і про ризики певної системності. Чому? Тобто, зрозуміло, чому треба по закону, бо це цивілізована візія, і тут навіть не може бути дискусії. Але коли ми говоримо про ризики от того іншого варіанту, деструктивного, системність, вона в чому полягає? Розкажіть теж аудиторії, тому що раз вирішив, о, може другий раз прийти.
Я зрозумів, так. Да, це теж дуже важливе питання, бо яке не підлягає певному, ну, раціоналізації, та певному, мабуть, навіть іншої точки зору. В жодному разі не потрібно погоджуватися на такий тиск. В жодному разі треба знаходити законні способи вирішити питання. Тому що якщо бізнесмен погоджується на протиправний тиск на нього і вимагання з нього, особливо якщо це є вимагання, це не то, що бізнесмен сам прийшов в свої ініціативи, а вимагання з нього певних коштів структурами, особливо якщо це контролюючі або правоохоронні, то, як правило, до гарного результату це не проводить. Тому що з одного випадку це може прийти в системність, у вас будуть, є таке слово некрасиве, але воно вживається в обіході доїти постійно і постійно створювати проблеми, або створювати, доїти, або якщо ви побачите, що вроді би проблем немає, ці проблеми, значить, почнуть з ініціативи тих же ж осіб, які вас нібито захищають, створюватися. Перше питання. Друге питання. Правоохоронні органи зараз наділені дуже гарними технічними засобами. Вони вже розуміють, що не завжди можна знайти людину, яка буде з ними співпрацювати і провокувати чиновника. Вони мають певне можливості просто документувати ті відносини, які відбуваються. В такому випадку вже і правоохоронець, і бізнесмен, вони будуть виступати як злочинці і внести відповідальність за корупційні злочини, один за отримання хабара, інший за дачу хабара, яке, ну, не дуже розрізняється по тяжкості, і це теж не рекомендується. Давайте тоді ще зараз оцю штуку ще точніше роз'яснимо. Я знайомий з ситуаціями, коли умовна пожежна інспекція приходить на якесь підприємство, бачить порушення, каже: слухайте, у вас тут порушення, ми вас зараз штрафуємо або взагалі зачиняємо ваш бізнес, і пропонують це якось порішати. Порішати це ікс грошей, але за місяць це означає, що ці самі пожежники прийдуть знову. Вони навіть те, що ти пофіксив, вони ж знають, що насправді, за що вони можуть покарати. Вони у тебе знаходять нову штучку і кажуть: ага, а давайте нам ще раз відлистаєш. І так місяць. Системно. Так, да, і от саме таку ситуацію ви описуєте, правильно я розумію? Ну, я б не хотів би... Можливо, не лише пожежна служба. Так, да, не пожежна служба, але про ідея, принцип, так? Принцип, ідея, так, да, ідея може бути така. Часто це буває в правоохоронному структурі. Я частіше стикався з такими питаннями в правоохоронній сфері. Коли у бізнесмена виникають питання, бо він вважає його... впевнений, що у нього є питання, він якось намагається вийти з нього, але якщо потім припиняється певне фінансування певних правоохоронної криші, потім починається певна поява проблем в тій чи іншій сфері, яку йому знову приходиться або звертатися до правоохоронців, щоб вони вирішили те питання, яке вони героїчно самі зробили, або навіть в крайніх випадках вже протистояти цій правоохоронній системі, тому що людина починає розуміти, що саме джерело проблем – це не якісь там інші міфічні питання, а саме ті, кому він платить гроші, ці ж проблеми за ті ж гроші для нього історії. Ну і окрема ще історія з тим, хто що гарантує. Ну, тобто ніхто нічого не гарантує, бо це такі домовленості під ковдрою, що називається. Да, знову ж таки скажу, що гарантій тут бути ніяких не може. Це дуже ризиковано. Я вважаю, що вона не є незаконною діяльністю. Це самий головний ризик. Будь-яка незаконна діяльність є, має статус підвищеного ризику. Тому якщо людина вважає, що необхідно розстатися грошима, то вона має з ними розстатися без будь-якої гарантії, що щось там є або повернеться, або питання вирішиться. Знову ж таки, призиваю, що в будь-якому випадку починати питання з можливості вирішити його законним шляхом. Як правило, якщо людина ставить перед собою таку мету, ну, скажімо так, 85% в неї це вдається. Навіть так. Ігор Федоренко, партнер компанії Averlex, адвокат в нашій студії. Ми говоримо про корупційні ризики для бізнесу в Україні. Продовжимо нашу розмову після випуску новин. Новий ранок на Радіо НВ. Олег Білецький та Павло Новіков. Ми з вами до 10-ї години тут. Ну і, до речі, в разі, якщо питання будуть якісь лаконічно, бажано було би. 067-67-020-57. Це Viber. Туди густинно запрошуємо. Дев'ята 43, останній блок нового ранку на Радіо НВ. Тут Олег Білецький та Павло Новіков. О 10-й заходить чарівна Леся Антипенко, як завжди, після нас. Он вона вже готується і посміхається нам через скляні двері студії. У неї і про кадрові пропозиції «Слуги народу», і про амністію капіталу як ідею, і гостьова студія в 11-й годині. Не пропустіть, будь ласка, ми ж продовжуємо спілкуватися з адвокатом про можливості уникнення корупційних ризиків для бізнесу.
Ігор Федоренко, партнер адвокатського об'єднання «Аверлекс» в нашій студії. От ми якраз зупинилися на тому, в який спосіб можна вирішити питання, коли ми говоримо про нормальний спосіб розв'язання, тобто законний, і про те, чим що за собою можуть тягти оті незаконні, ми домовились навіть їх способами не називати. Природа от цього явища, про яке ми говоримо, те, наскільки часто звертаються до бізнесменів, до підприємців з такою пропозицією, те, скажімо, той рівень, до якого звертаються, воно якось змінюється з роками, от за вашу адвокатську практику, чи в принципі це те, що було там і 5, і 10 років тому? Чомусь мені здається, що 15, і 10 років тому це було набагато менше. Я скажу так, що я з цими питаннями набагато менше пересікався, і все-таки в мене враження, можливо, не знаю, правильно, об'єктивно, не об'єктивно, що раніше було набагато більше питань, які можна було вирішити в такий спосіб, щоб не отримувати певну пропозицію, вирішити його незаконним шляхом. Хоч зараз теж достатньо багато випадків, коли в бізнесу все вирішується в законний спосіб, законний порядок, якщо він сам свого боку не виступає, скажімо так, ініціатором певних незаконних дій. А найбільша фобія, вона в чому полягає? Чому от все ж таки вдаються до такого незаконного вирішення? Це питання часу, бо це довго по інстанціях ходити, чи це відсутність гарантії, що питання буде в нормальному законному сенсі вирішене? Я вважаю, що тут є і той, і обидва. Обидві складові, мабуть, питання гарантії, воно має більше значення для бізнесу. Тому що, якщо в нас звикли, що особисті відносини – це саме перше, і бізнес, мабуть, таким психологічно встановлює особисті відносини з тою особою, яка вирішує його питання. Можливо, є такий психологічний аспект. Ви тут наводите в своїй статті ще один ризик, як на мене, дуже цікавий. Тобто, якщо ти як бізнес вирішуєш якісь свої питання в корупційний спосіб, то про це можуть довідатися твої конкуренти, і якщо ти бізнес міжнародний, то можеш отримати переслідування саме через те, що десь в іншій країні був зав'язаний в корупційних діях. Можете пояснити деталі? Дякую. Це дуже важлива сфера. Нас світ глобалізується, і боротьба з корупцією – це є світовим трендом, що стосується для бізнесу, який має хоч найменший міжнародний аспект. І інформація про те, що підприємство пов'язане або бізнес пов'язаний з корупцією, це має бути найгірша інформація, за якою потім ніякими коштами не розрахуєшся. І навіть іноземні компанії, світові транснаціональні корпорації, вони сплачують мільярдні штрафи для того, щоб вирішити вийти з цієї проблеми, якимсь чином в майбутньому сподіватися відновити свою репутацію. Що стосується навіть бізнесу України, якщо компанія працює з міжнародними компаніями, з компаніями з Європи, Сполучених Штатів Америки, то найменші корупційні ризики, вони можуть стати такою компанією, з якою ніхто не буде спрацювати. Комплаєнс є одним з головною зараз функцій на підприємстві, яка перевіряє всі можливі ризики, і тому це теж дуже великий ризик для бізнесу, який намагається йти за межі України, який намагається йти на глобалізацію, тому краще втратити час, кошти на юристів, спеціалістів, аніж отримати пляму на репутацію, яку потім буде важко або навіть неможливо. Це такий фейрплей, да? Якщо ти, є міжнародні бізнеси, які для себе затверджують у своїх там чи то статутах, чи то рішеннях правління, там керівних органів. Ми не укладаємо угод, ми, умовно кажучи, не будемо, якщо нам треба шарікові ручки, да, офісне приладдя, ми ніколи не купимо у тих, хто зав'язаний в корупції. Тобто тут навіть до такого може доходити. Скажімо так, це вже нагальна потреба, перевірка контрагента. І тому питання комплаєнсу, питання перевірки контрагента є дуже важливим і суттєвим при пошуку контрагента і особи, з яким буде укладатись договір. І люба поважаюча себе компанія світова, вона будь-якого контрагента буде перевіряти по комплаєнсу і вишукувати навіть найменші корупційні ризики. І це ми на своєму пересвідчились на своїй практиці, наша компанія співпрацює з деякими іноземними компаніями, ми проводимо найсуворішу перевірку. Коли йдеться про репутацію, але тут уже внутрішній споживач, тобто те, чим займається бізнес, чи то надання послуг, чи то виробництво певної продукції, в нашому випадку це грає роль? І чи та роль
вона посилюється, коли раптом стає відомо, що компанія там в незаконний спосіб намагалася щось вирішити, і от потім як на ринку з цим? Я маю на увазі саме от їхню діяльність. Я скажу так, що я такої взаємозв'язку не бачив, якщо казати взагалі. Але якщо б, на мою думку, це моя думка, якщо б питання буде йти про те, що компанія незаконним шляхом вирішує питання з якістю своєї продукції, то це має буде вдарити по ній серйозно, по її репутації і викликати недовіру клієнтів і покупців цієї продукції. От як такий приклад. Ви також у своїй статті наводите, що важливо розбиратися, якщо бізнес отримує пропозиції щодо хабаря, куди звертатися про це. Можете як адвокат розказати кілька деталей, тому що виявляється, це не так просто. Не просто на 102 телефонуєш і кажеш, ой, мені тут хабаря пропонують дати. Я знову таки повернусь до того, з чого я починав. Я пропоную бізнесу в таких випадках складних все-таки звертатися за професійною консультацією, за професійною послугою до особи, яка буде захищати інтереси. Це не обов'язково, там, що я не рекламую адвокатуру, але за законом зараз це основна професія, яка надає послугу. Це може бути якийсь внутрішній консультант, керівник Служби безпеки, якщо він компетентний в цьому питанні. Головне в тому, що ви потрібні, маєте знайти людину, яка буде зацікавлена в підтриманні ваших інтересів, а не інтересів правоохоронців. Тому що у правоохоронців свій інтерес. Їх інтерес найбільший – це досягти показника, показати суспільству, що вони виконують свою роботу, якісь там корупцію розкривають, не зважаючи на те, наскільки вона правильна, а тим в останню чергу думаючи про інтереси того бізнесмена, який це заявив. І попадаючи в вир кримінального процесу, ну, як правило, я знову ж кажу, як представник бізнесу, як його захисник, бізнесмен набагато важче, більше втрачає, чим отримує, саме через те, що він неправильно підійшов до цього питання, він не отримав консультації, і його повели по тому шляху, який вигідний правоохоронцям, але не зважаючи на втрати бізнесмена. Якщо нормальний адвокат в кримінальних справах або працівник служби економічної безпеки з певним правильним досвідом, він може організувати ці питання, щоб і питання було вирішено, і бізнес захищений, і людина, яка порушить чи не законодавство, покарана. Чи є якісь, ну, знаєте, такі стандартні ніби кейси, з якими стикається бізнес, там, почнемо з, от ми говорили, там, наприклад, пожежна безпека, або якісь інші моменти, які можна було би розібрати без звернення до адвокатів. От просто тому, що це там повсюдно, і це можна вирішити законно от прямим в якийсь рецептом. Певний спосіб. Скажімо так, без адвокатів я вам не скажу, без корупційної складової. Так, нас цікавить тільки так. Тому що те саме, якраз я, ну, на мою думку, що якраз звернення до юриста, адвоката, отримання певного, ну, питання, пов'язані з корупцією, з певною, які вирішуються, вони в будь-якому випадку перебувають в питанні застосування закону. Тому тут потрібна людина, яка спеціаліст. Не завжди це може бути адвокат. Це, якщо це питання архітектурно-будівельна сфера, це може бути певна особа, яка розуміється в цій сфері, яка зможе правильно подати певні документи, правильно скласти, прийти на прийом, правильно допомогти спеціалісту, щоб він побачив, що перед ним стоїть не якийсь там бізнесмен, якому треба вирішити проблему і горить по грошам, а людина, яка поточечно може розкласти ці питання і поставити на місце чиновника і дати їм зрозуміти, що він тут вже там вправо-ліво не піде, тому що людина якась не спілкується, вона не гірше нього цю справу знає. Тому в будь-якому випадку, перед тим, як іти на корупційні ризики, які я не рекомендую, краще знайти спеціаліста в той сфері, в якій у вас виникло питання, і заплатити вже теж бізнес, в людини теж свій бізнес, заплатити йому кошти за його професійну послугу і професійно її отримати в законний спосіб. Тому що в тактичній, як ви знову ж таки зазначаєте, в тактичній перспективі корупція може бути вигідною, бо це швидше, але в стратегічній або тебе саджають на голку, що тебе постійно доять ті самі контролюючі органи, або ти, ну окей, влада помінялася чи змінилося прізвище там прокурора цього регіону і в тебе знову все по нові. Так, я хочу зазначити, що саме корупційний шлях дуже часто стикається з тим, що питання не вирішується, а на нього певний чиновник закриває очі. Це саме найгірше. Тобто, скажімо так, я це не підтримую, але якщо там сплачені певні кошти і зробили все правильно по закону і вирішили питання, це буває дуже рідко. Найчастіше
чиновники отримують хабар за те, щоб закрити кошти і не притягати до відповідальності, або не звертати увагу на певні порушення. Але питання залишається в таких випадках не вирішене. Порушення залишається, це шлях до того, що наступного разу мотив знову прийти. Да, тобто, або прийде такий же чиновник і буде вимагати хабар, або попадете під відповідальність, за ухилення від якої ви вже заплатили той же самий хабар. Плюс... Тобто стратегічно вигідніше заплатити фахівцеві, який тебе проконсультує або проведе твою справу. І один раз вирішити питання закону, ніж попадати на корупційну голку. Це перша порада. Є ще якісь поради для бізнесів, які ви як адвокат могли би дати? От там 1, 2, 3, 18. Та навіть це мабуть, головна порада. Порада буде наступна. Звертатись до спеціалістів, якщо у вас виникла ситуація крайня, що потрібно бігти до правоохоронців, проконсультуйтесь з адвокатом, без нього до правоохоронця не ходіть, тому що правда буде на стороні правоохоронця і вигода, а не на вашій. Ну і саме головне, мені здається, що і державі теж все-таки пора політику боротьби з корупцією змінювати з показухи на якісь певні реальні дії. І з моєї точки зору, як і правоохоронця, як адвоката, залякування строками, розстрілами, воно не приводить до ефекту, воно тільки збільшує розмір хабаря. Я вважаю, що відповідальність за корупцію має перейти в два аспекти. Це, по-перше, відповідний матеріальний штраф, який корупціонер має заплатити. Скажімо так, навіть під те, щоб залишитися, не піти в тюрму, а в альтернативний захід покарання. І позбавлення можливості займати посади, які пов'язані з корупцією, як мінімум, або просто на 10 років. Що би ви сказали, тут буквально от хвилина лишається, але друга частина, вона теж якраз є таким, знаєте, мотиватором цієї проблеми. Зарегульованість, вона є надмірною, тобто тут теж треба працювати, чи з цим нормально, просто по закону працюємо? На жаль, я компетентно цю питання не можу висловити, тому що я працюю в більшості в сфері... У сфері кримінального права, але про зарегульованість постійно кажуть бізнесмени, постійно кажуть фахівці, раз вони кажуть, значить вона є. Як чим простіше процедури, чим вони більш розумні, тим менше підстав для того, щоб люди переходили на шлях незаконності. Я вважаю, що це питання має обов'язково вирішитися державі. Я так думаю, що тут якраз можна в якості підтвердження нагадати і слова бізнес-омбудсмена в Україні, який був тут в студії минулого тижня. Він якраз теж говорив про певну зміну там законодавчих якихось актів оцієї зарегульованості. Так що тут з цим теж є над чим працювати. Ми упродовж найближчих майже 40 хвилин спілкувалися про те, як бути бізнесу в разі, якщо надходять от такі неправомірні, прямо скажемо, пропозиції. Порішать. І нам допоміг в цьому Ігор Федоренко, партнер адвокатського об'єднання Аверлекс. До речі, в разі, якщо зацікавились, прочитайте його статтю на НВ Бізнес, якщо пропонують розв'язати питання. Так воно називається «Корупційні ризики в бізнесі». А на цьому Олег Білецький та Павло Новіков закінчують свою ефірну зміну. Дякую вам за розмову. Дякую аудиторії, яка долучилася. Зустрічайте чарівну Лесю Антипенко. А ми з вами почуємося завтра о 7:00. Радіо НВ.